Такого вам ніхто не покаже, крім Петровича. Найменший смартфон на Андроїді. Замовляв в салатовому кольорі. Так, і одразу глянемо, що в нас по комплектації. По комплектації нам дають до цього міні-телефончика чохольчик силіконовий, щоб ми його десь не подряпали, не пошкодили. Так, роз'єм на що? Type-C, ніфіга собі, уявляєте, все досить круто. Так, нам дають навіть плівочку на екран, щоб ми поклеїли, не подряпали. Далі, ось ця така штучка, щоб можна було вийняти сім-карту. І що? І дають інструкцію. Все, в принципі, все. Дивимося на цей чудо-апарат. Дивіться, дивіться, який малюсінький телефончик. Покажу вам для прикладу. Ось, будь ласка, старічок Xiaomi. Дивіться, да? Старічок Xiaomi. І малюсінький телефончик. Для порівняння, коробка з-під сірників. Що найперше я зробив? Поставив його на зарядку, бо він прийшов розряджений. І, звісно ж, це ж Android. Я зайшов на YouTube і включив відеоролик. Дивіться. Тепер ви можете переглядати YouTube на коробці з-під сірників. Як працює камера? Натискаємо. Дивіться, це вам не якийсь там кнопочний телефон. Тут камера для такого телефончика, ну, просто ідеальна. Ну, давайте щось там зафоткаємо. А, ну, а де можна подивитися? А ось тут, да? А ось тут. Дивіться. Ну, просто ідеально. А, ну, розширити можна? Да? Та бляха, він фоткає не гірше, ніж мій смартфон. На рахунок відео, ану давайте знімемо відео. Раз, два, три, раз, два, три. Блогер Петрович знімає свій блог на... Так, а оптична стабілізація є? Ану, давайте, ще немає тряски. Давайте подивимось. Так, все. Так, все, зберігання. І зараз ми подивимось. Ану. Так, Петрович знімає свій блог на... Так, оптична стабілізація є, ану, давайте, ще немає тряски, давайте подивимось. Ну, слухайте, нормально пише відео навіть, я просто здивований. Раз, два, три, раз, два, три. Блогер Петрович знімає свій блог на... Так, оптична стабілізація є, ану, давайте, ще... Ну, круто пише, реально круто, це вам не якийсь там... Кнопочний телефон за 1000 гривень. Тут дійсно дуже круто і знімає, і пише. Я здивований, відверто кажучи. І, до речі, навіть непогана камера. Тим паче, що там освітлення в мене просто лупить. Да, я вам скажу, непоганий телефончик, непоганий. Інформація про телефон. Android 6.0, модель Takato. Ну і тут в основному нічого такого цікавого немає. Так, тут телефон, галерея, ну це все стандартне, як в Android, тут в принципі немає що пояснювати. В браузер собі заходити і одразу можна перейти в YouTube-чик. І все. Чітко працює, все досить круто. Так, далі, що цікавить багатьох людей? Play Market. Play Market, будь ласка. Зайшли? Зареєструвалися і качаєте все, що підходить під 6-й Android. Ну, підходить небагато, але щось та й може бути. Ну, в основному, все, все. Зараз спробуємо ще зателефонувати товаришу і дізнатися, наскільки тут нормально чути співрозмовника. Підходить тільки одна карта пам'яті і сім-карта. Давайте вставляємо. Алло? Чути мене добре? І тебе досить чудово чути. Знаєш, який телефон? Ні. Міні-телефончик на Андроїді. Дуже добре чути. Ну все, супер, давай гарного дня. Давай. Просто ідеальний апарат для дитини. Десь кудись піти, я не знаю, на пляж, в шортах, щоб не... Загубити ось цю бандуру здорову, яка не поміщається в шорти. Берете собі ось таку малютку, кинули і все. Ну класно, є абсолютно всі функції. Я не знаю ще до чого, бляха, примахатися в цьому телефоні, якщо в ньому все є. А, немає роз'єма під наушники, оце вже біда. Тепер, друзі, Петровича можна буде дивитись на коробці з-під сірників. Ну прикольно, прикольно. Так, давайте поставимо на паузу.
Дивіться, вдягнув його в чохол, все підійшло ідеально, плівочку вже зніме той, хто його придбає. Ну, телефон мені дійсно сподобався. Під час користування не тупить, не глючить, нічого. Ну, камера працює ідеально. Працюють всі функції. Що я вам ще не показав? Не показав то, що в нас є тут шторка є. І тут у нас Bluetooth, сім-карта. Так, що там у нас? Ліхтарик є. Будь ласка, ліхтарик. Давайте подивимося заодно, не відходячи, як то кажуть, одним кадром, як працює ліхтарик. Ну, нормально, нормально працює. Я вважаю, для такого малюсінького телефончика однозначно може бути. Кому сподобався телефон, ставимо вподобаєчку, а кому сподобався відеоролик, ставимо дві вподобаєчки. Петрович старався, щось цікавеньке для вас знайшов, щось цікавеньке для вас показав, як завжди. Всім дякую, щось придумаю для вас ще.